Директора департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міськради Андрія Палька відновили на посаді. Від сильного вітру у Миколаївській області впала вишка та дерево. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. Рішенням суду колишній директор департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міськради Андрій Палько відновлений на посаді. Андрій Палько опублікував заяву на ім'я мера Миколаєва Олександра Сінкевича. У зверненні йдеться про те, що Миколаївський окружний адміністративний суд 7 березня задовольнив позов Андрія Палька про скасування розпорядження Миколаївської міськради про звільнення його з посади директора департаменту житлово-комунального господарства. Зазначеним рішенням суд зобов'язав відновити Палька на посаді. Нагадаємо, що Андрій Палько був звільнений з посади директора департаменту житлово-комунального господарства за розпорядженням мера Сінкевича 9 вересня 2018 року. Як зазначалося в документі, Андрій Палько звільнили за одноразове грубе порушення трудових обов'язків керівника. Підставою для звільнення стали результати службової перевірки, через яку Андрій Палько спочатку був відсторонений від посади. У місті Южноукраїнськ Миколаївської області від сильного вітру впала вишка оператора мобільного зв'язку. Травмованих немає. Вежа впала на пустир. Про це повідомила прес-секретар Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області Ілляна Пацюк. У Заводському районі дерево впало на маршрутку з пасажирами. Травмовані двоє дітей та дорослий. До лікарні потрапили двоє дітей – 9 та 4 років. Загрози їхньому життю немає. Вони вже вдома під наглядом дорослих, говорить головний лікар обласної дитячої клінічної лікарні Олександр Пліткін. Діти були повністю обстежені, згідно протоколу, оглянуті лікарями-спеціалістами. Виключені важкі травми. У дітей відмічається забій м'яких тканин голови. Діти в задовільному стані, пішли додому. Маршрутка номер 89 з пасажирами рухалася вулицею Пограничною в бік автовокзалу. Між Громадянською і Садовою на автобус впало дерево. Водій автобусу каже, дерево впало зненацька. Він різко зупинився. Навіть по маршруту. Їду собі звичним маршрутом. І тут проїжджаю. Я навіть не розумів. Дерево бах, і ось бачите, і в салон влізло. Добре, що хоч ніхто з пасажирів не постраждав. Обійшлось. От прямо перед самим носом. Бух дерево і завалилось. За викликом прибули фахівці Державної служби надзвичайних ситуацій. Ділянку автомобільного руху, де стався обвал дерева, перекрили співробітники патрульної поліції. На місці з'ясувалося, що в автомобілі знаходиться приблизно 15 осіб. Від дерева, яке впало на автомобіль, особи не постраждали, але постраждали від різкого торможення автомобіля. Особовим складом аварійно-рятувальної частини було огороджене місце надзвичайної події. Також було розпилено дерево, яке впало на автомобіль. Міські дерева мають бути на балансі департаменту житлово-комунального господарства. Ми намагалися зв'язатися з Тетяною Скібицькою, заступницею начальника управління екології, але записати її коментар не вдалося. Нагадаємо, 5 березня на вулиці Фалєєвській сталася аналогічна аварія. Тополя впала на мікроавтобус «Газель». Тоді травмованих не було, а в департаменті житлово-комунального господарства сказали, що у дерева немає балансоутримувача. Катерина Балєєва, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. На цьому я з вами прощаюсь і передаю слово студії «Нового дня». Свою роботу продовжує Ірина Федоровська. Ми ж з вами зустрінемось у цій студії за півгодини о 8:30.